За тиждень після візиту на засідання Прилуцької міської ради мешканці вулиці Шевченка зібралися знову. Просять про єдине – припинити рух вантажного транспорту вулицею, яка не призначена для цього. Вони провели своєрідну акцію протесту, фактично перекривши проїзд з вулиці Котляревського на вулицю Шевченка. Посадовці їх не чують 4 роки, тож за це мають оце. У такий спосіб люди хочуть достукатися до чиновників і звернути на себе їх увагу. Після виступу на сесії все залишилося на своїх місцях, тож прилучани вирішили змінити тактику. Ми ходили до них у міську раду і просили їх прийняти нас. І подивитися в очі нам, просили, запрошували їх до себе на вулицю. І просили нас, не доводьте нас до крайності, ми вже так не можемо далі жити. Зараз можете зняти дома, не одного цілого дома. Одна біда тягне за собою дві. В результаті маємо 3 біди на одну вулицю. Проїзд багатотонних вантажівок спричиняє поступову руйнацію будинків та каналізаційного колектора під дорогою, що не витримує навантажень. До того ж, шум від транспорту заважає людям повноцінно відпочивати. Ви бачите, отам нова аварія надвігається. Видите? Вона рванет. Ні, така сама була процедура тут. Почала просідати, ми утром просипаємося, і це все тече нам во двори. Вот це все – це інфекція, це содержимое того страшного колектора. Акція пройшла майже без ексцесів. Не перешкоджають нам правоохоронні органи, вони нас розуміють. Більше того, ми з ними балакали, ми друг друга розуміємо. Попередження протестувальників може перерости у щось більше. Втрачати будинки і прокинутися одного ранку у калюжі того, що тече колектором, вони не хочуть. Якщо вони і на це не звернуть уваги, ми будемо йти далі. У нас нема вже ні сил, ні можливості, ні здоров'я нема. Підтримати протестувальників прийшли депутати, які у день сесії покинули залу в знак підтримки мешканців вулиці Шевченка.